Смотреться! Все, отдыхаешь. Бой окончен. Всем быть наготове. Держать позиции. Все, тебе конец. Well, spill it. Hey there. Алло! А вас зота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки здовго в цьому місті тусує. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калам і кайфово шикитувати.
А у Азота руки откуда надо растут. Pop in sometime. It can be fun around here. Put your weapon on. Стоп! Не, ну який соусник, ну який соусник? Пусть одне, все тому командувати. Ну, щоб нам наверх зачепили. Ну, ти йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армію йому якраз і міст. Доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочу чути з боку. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшли. А у Азота руки откуда надо растут. Алло! I'm listening, man. Wonder again. Stay out of trouble. Чупляться. Ні, ну я не розумію. Дробу, брате, ти щось роз... Ну, розповідай. Дробу, брате, ти щось роз... Ну, хто би то знав? Дробу, брате, ти щось розказати хотів? Hello,
військом ані з Долгом не домовитись. Не хочу. Код гантинг. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб їх. Hey there. Later. Подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Розповідай, уважно тебе слухай. Як усе хренуло. Навкруг. Wonder again. You... Next. I mean, take care and stay healthy. Не втекай, зенка, цухер! Лимончик тобі, піндози на гранату! А там що ж мене? На, хави гранату! Ah!
Yeah.
маньяка, я хочу допомогти. Там клімат для здоров'я корисний. Соп! See you around. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живем. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Hey, Stalker. How are you? Hey there. Later. Жити. І знаєш, що я тільки з мамчиного пуза вийде.
Quit swinging. Біля річки
Ліс поруч, ні радіації тобі, ані звірини, ані подбухлізних. Надто сі не розмовляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. What's як up, не золота, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Соп! See you around. Щось конкретно не премінь, ця погодка, підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла. Та й завтра 100% ще підозріліша буде. Wonder again. Я ну, хто то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені здало. Stay out the trouble.
Well, spill it. Hey there. Later. Що за двері? Перші до двері ліпо. Навіть тут. Тут тупо одне одному, що хвилини крити треба. А вони все чупляться, не чупляться. Ну я... Come on over, bro! Pop in sometime. It can be fun around here. You're a touch pale, but... Next. Take care and stay healthy. We've blocked all the entrances for the time being. Hey there! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! See you around! Hey bro, I'm listening. Вот как вернемся. Кто жив? Таке вам як? Ні, не нравится мені. Скорей би назад. What new? You're a touch pale, but... Stay out of trouble. Усім, хто вільно жити хоче, свободне місце знайшлося. Все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіот! Pop in sometime. It can be fun around here. За одну ходку дві ночні звізди. Звізди не знаєш, грабу я видел ваш хвальорий клондайк. Attention! Attention! An emission is about to hit. Find cover immediately! Ух, ну ти мене і налякав по двору, а контролер йому. На себе подивися. Прекрасний принц знайшовся. Нічого так, да? Вони, значить, ідейні, партійні. Тут нема розуму, значить, не духу або долгови. Сону під контролем. А якого старається? Is over. I hope everyone's okay. If you're hurt.
Быстро ты рявил, гада! Осмотреться! Держать позиции! Бандюки, звіри на тупах. Соп! Не значить дей, окей. Нема розуму, значить не думу, а будову. Зоніський контроль. Обалдіть, з автомат. Що до них не доходить, я повстараюсь. Later! Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Здорово, брате! Ти щось розказати хотів? Самі по-людськи не живете, ну ти... Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Yeah.
Отработали! Больно! Оружие к бою! Hey there! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! See you around! Ну вот, значит. Сидят два свободовца, покурили. Один другому говорит. Такую тему слышал. Дрова два раза жизни мешает. Это как? Ну вот тебе сколько лет? Ну типа 25. А вот зода руки звідки треба ростуть. А без травы уже полсотни было. Что ж это за выпаливач такие? Правду про него кажут, чем раньше. Здорово був, брате! Ти щось розказати хотів? You're a touch pain. Stay out of trouble. Зараз гарно за життя із правильним хлопом. Знайшов там людину в білому халаті. Цей давай їй скаржитися. Лікарю зовсім не можу спати. Мені розумієте, смисли начебто я замкнений у саркофазі. З купою морду. По-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочу чогось неподобного. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб тішити. Наступного разу підеш у глиб зони. Обов'язково пляшу контролера вийти. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинути. Тут вірять. Усьому вірять, що їм пояснюють. Що дадуть, де й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, ото зроблять, неначе півці. Радісно, підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким патлюкам в уряді вірити. Okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Команды не расслабляться! Держать позиции! А гранаты не хочешь?
Зброю сховай! Добою!